В обіймах княгині Покуття благодійна акція під такою назвою відбулася у Коломиї. Учасниці конкурсу краси «Княгиня Покуття» обіймали усіх перехожих коломиян, які погоджувались віддати свої кошти на добру справу. Так коломийські красуні збирали кошти постраждалі на День Святого Валентина прикарпатській футболістці юнацької збірної України Вікторії Пилипів. Обіймалися з княгинями Покуття і наші журналісти. Ось так учасниці конкурсу «Княгиня Покуття» обіймали перехожих коломиян. Таким чином вони збирали кошти постраждалі прикарпатській футболістці юнацької збірної України Вікторії Пилипів на День Святого Валентина. Коломиянин Іван з радістю долучився до акції. За обійми з красунями віддав 50 гривень. Я думаю, що якби так побільше робили, побільше цього би було, то і світ би став щасливішим, і всі стали би добріші. Благодійну акцію організували куратори конкурсу краси «Княгиня Покуття 2013», який відбудеться 8 березня в місті над Прутом. Організатори конкурсу вважають, якщо є можливість допомогти нужденним, обов'язково потрібно це робити. Дівчата проводять благодійну акцію, тобто вони збирають кошти для Вікторії Пилипи, яку стріляли в День Святого Валентина. В принципі, ми не знаємо, чи це буде значна допомога, але все ж таки, якимось чином ми привернемо суспільство до цієї проблеми. І дівчата самі хотіли їй допомогти. От сьогодні вони якраз будуть обмінювати обійми на кошти для хворої дівчини. У нас в місті мало проводиться подібних акцій, і ми хочемо більше організовувати щось схоже, щоб люди привикали і для них не було дивним. За останніх 3 місяці учасниці конкурсу краси активно займаються доброчинністю. За цей час красуні допомогли Гвіздецькій школі-інтернату, Коломийському сиротинцю Святого Миколая та онкохворому Михайлу Коклапчуку з Воскресінців. Нині коломийські красуні збирали кошти постраждалі прикарпатській футболістці Вікторії Пилипів. Ми будемо збирати гроші, кошти дівчинці на операції, яку розстріляли 14 лютого в Франківську. Ми хочемо їй допомогти. Чим можемо, тим допоможемо. Я вважаю, що в теперішній час всі люди потребують допомоги, ті, які її дійсно потребують. І кожна людина, яка небайдужа, вона має представити себе в цьому положенні і допомогти тій чи іншій людині. Це дуже добре, що в нас таке відбувається, але просто люди ще цього не сприймають. У більших містах це вже більше розвинено, і люди до цього відносяться зовсім по-інакше. Ми будемо старатися це все розвивати. Благодійну акцію обіймів у Коломиї організували вперше. Для перехожих це викликало багато несподіваних вражень. Та коломияни теж не стали байдужими до чужого горя. Жителі міста залюбки обіймалися з учасницями конкурсу краси і жертвували коштами на благодійність. Я думаю, що благодійність це від Бога, і це є святе, і треба людям допомагати. Чим людина може? Може для когось і гривня велика, може для когось тисячу невелика, а людям треба допомагати, бо у нас просто дуже важкий час. Нагадаємо, в День закоханих постраждала дівчина Вікторія Пилипів виходила з одного із івано-франківських нічних клубів. При виході після незначної сварки незнайомець несподівано вистрілив у Вікторію. Нині вона перебуває у важкому стані і потребує коштів для подальшої реабілітації. Благодійна акція в обіймах княгині Покуття зібрала понад 1000 гривень. Зібрану суму коломийські красуні перерахують на лікування постраждалої футболістки. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал «Рай».